crossing the street in Lviv is always fun. So we're gonna go here and buy some tickets. This is the end of tram number 3. Just come in here to the kiosk and ask for 10 tickets or 1 hryvnia each. Дайте 10 білетів, будь ласка. Яких? На трамвай. На трамвай? Так. Ви дали 50 гривень, прошу 40. 40. Угу. Так, раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, це буде так. 62, а тут буде 52. Перші, всі ручки беру, прошу. Я. Я уже заметила. Ну, конечно.